мастер. Не було кращої мелодії. Музикант із тебе ще тот. Усе. От відіб'ю грошей на зворотну дорогу. І пішла ти з зона зі своїми тупими приколами. Как медом помазал. Да досить уже. Ничего, нормалек. Прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу.
И я, и друганы мои прорвемся. Yeah!